Так, отакі кріплення. Там 4 болта. Йдуть отакі. То есть, получається, якщо дивитися перед на машину, оце йде праве. Бо тут з вушком, з прорізом. Зараз я покажу. Вставляється планочка, там чорна така. Ось о, наживлюється чуть-чуть. Так само з цієї сторони вставляється. Воно ми один болтик наживили, другий этот. І виходить, оце піптик якраз під виріз осей. Зараз ми наживимо, їх накинемо і покажу далі. Так, ось виходить, накинули її, ну поки чисто зафіксували. Тобто вушка повинні всередину дивитися, раз. І це вушко всередину. Зараз знімаємо ось і болтики. Раз, два. Кріпимо задню планку. Давай зараз этот. Диви. Так. Закріпили защиту. Тут на 17. Там 2 на 17. Второй на 17. Там теж. Тут у нас кріпляться на 19. Ну коли відкручуєте на 13 3 штуки. Тобто ось і не знімаєте вже. Це вже все там прикрутили раз і все. Тобто отак вона кріпиться. Чітко все. Один мінус, що у нас тут в чувака радіатор, коротше, ударений, і він просівший. Ну, защита його підняла. Ну, а так взагалі чітко. Низька машина, чітко. Все. Стала. Скільки стоїть защита? 8 тисяч. Осталось ще отакі 2 кріплення. Вот тут ще отверстие. Ну там, короче, це, наверное, для чогось ще. Тобто держиться защита мертво. Ну, похиталися, конечно.